Пані та панове, це програма Звуки Про на радіо НВ. Я ведучий програми Олександр Положинський. Моя гостя сьогодні це Юлія Маляренко з групи, яка називається The Dux. Вибачте, що так складно вимовляють цю назву. Вітаю в нашій програмі. Вітаю всіх. Давай одразу про назву. Що за назва, звідки взялася, знала. що означає? Ну просто да. от мені трошки дуже складно угу. поєднати. Два в одному так. вашу музику, ваші пісні угу. і вашу назву. Так. Музика пісні дуже дуже українські. Назва чомусь при цьому імпортна, ще й доволі складна для вимови. Ну, ну дивися. Назва вона насправді ми з самого початку. ми ми захотіли, щоб це були це склади, це співзвуча складів ду. І кси. Що це означає? О, Дуд? Поясний, це, це типу дух, це, це, тип, це від духових інструментів. Це дудки. так? Mm -hmm. Дуд, склад дух. Так. так, а кси це ми на початку ще нашої творчості. Ми хотіли внести інструмент такий як ксилофон. Так. Так, і тому ось такі склади ду і кси. Тобто це ніяк да. не перекладається, це поєднання це перекладається. духових інструментів це, взагалі, і взагалі Насправді все дуже дуже. Просто так, що це, та. і тому, а можна, і вийшов можна було дукс, але можна було тоді називати З цього. Ну причому це не З, а зе, а яке Z. там важко Z. вимовити The Dux. The Dux. The Dux. E, людям, які не дуже правильно вимовляють звуки англійської мови, мова. ну є da. так і, і можна було це назвати простіше дукс, написати українськими літерами, і тоді б люди менш лякались. А ти знаєш, іноді буває так, що коли люди і не можуть правильно вимовити нашу назву, вони говорять просто. Дух. І, і да, На це також імпонує, тому що, в принципі, дух це прекрасно, тому що ми, в принципі, на базі етніки, на базі наших да, української духовних традиції, традиції, культури, та? духовних, дух. тому так. А ну, ти від самого початку в колективі? Так, так. І Роз, саме розка розкажи процент. Про це створення, коли це все відбувалося, за яких обставин. Так. Як от ви зійшлись докупи і вирішили mm -hmm. разом грати і, і створити колектив з назвою Дух? Дух. Дух. Це було у 2014 році. Якраз перед тим я. Ми всі знаємо, а може хтось і не знає, до того я була у колективі гурт Астарта. Ну, як ми з тобою як знаємо. Ми, ми, з, ми знаємо з тобою точно знаємо про Астарта. Там ми і познайомилися. Ми з тобою знаємо. І виходить так, що був такий трішки, ну, так би мовити, пік уже у Астарті. Um, Твій пік, власне. тому да. що Аста, по-моєму, досі існує. І... Вона існує. Вона є. Вони е, Іночка і Едік вони працюють так. Ну, але у мене був такий період е, мого життя, що мені е, ось тут усередині щось таке говорило, і тихенечко. І, mm. Тихенько так мені да, о, говорили, що треба йти, йти далі, рухатися. Тобто це, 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 було, це було відчуття, чи ти свідомо бачив, ну, мається на ну, увазі, щось підсвідоме, таке, голос згори, чи, чи, ти, ти, чи ти просто там би, <свідомо>, свідомо бачила, що, що ти вже я, дійшла я до якогось рівня це. і далі ти вже не можеш? Відчувала це. Це, це чисте це відчуття? Да, це це було е, відчуття, що мені треба іти далі, якось Ну, і, іти далі. Це не в силу там якусь там. ну, ну, знаєш, там... Не е, конфлікт. да, та, ну, ні, що От мені воно ну, не вистачає і затісно тут, і замало. Ні. От якось, знаєш, воно так. Та дам. Треба, ну от таке відчуття, що треба було йти далі. І саме у 2014 році, ось у мене а, був такий а, період, що у Астарті, як, би, як так би мовити, двері я зачинила за собою. І, чесно кажучи, я і не знала, куди я буду йти, що я далі буду робити. І цей же момент мені написав басист гурту. Гурт Наслічний... вже іскував, Ні, ще не не існував. Мені написав Тарас Перетятко смс, чи не, чи не хотіла б ти Юля співати у гурті? І ще тоді не було назви. Ми якраз були у, у процесі роздуму, ага, що музика... за назву музиканти буде, що з, за... зібралися так. грати разом. Так, І так. формували склад, склад так. запрошували людей, спілкувалися, ну, але самого сталого колективу ще не було. Так. Ні. Ну, е, ідея, ідея створення цього Колективу, це була у Тараса Перетятко, у Максима Бережнюка, і, і на той час у нас був клавішник Андрій Заплотинський. От вони, в принципі, у, у, у трьох, вони так знаєш, Планували це да, все? Да, да, вони запланували. У них така була ідея, але вони ще думали хто хто це має бути, так у колективі. Чи це має бути там один сол... ну, соліст, Ну, зрозуміло тобто, солістка. Ну тобто бачення да. конкретного не було. Напрямок зрозумілий да. був, куди рухатись в музичному да. плані, але так. конкретно скла. Учасників, які інструменти, скільки вокалістів uh -huh. ще uh -huh. не було, uh -huh. дізналися про тебе, чи знали тебе раніше, я не знаю. Як знали мене раніше Ми із Максимом Бережнюком, ми навчалися в університеті а разом. Це, хто? це мій колега, ми у дуеті з ним. Це Сплан. інший вокаліст. Це, духов... Він грає на духових ага, інструментах. На духових інструментах. Так. Ось. І ми разом з ним так, у нас і чоловічий, і жіночий вокал, таке поєднання. А, чекай, чекай. От той хлопець, який співає, так. він же грає на духовому інструменті. І співає, так. І Я, грає, співає. Там. і І, це і Він є... на багатьох ну, саме ну, духових. На багатьох духових інструментах. Ну, але і він є твоїм співвокалістом, так, так Оцей Максим. Так, так. прізвище? Бережнюк. Бережнюк. Максим. Бережнюк. Я, я намагаюся запам'ятати, можливо, колись його теж запрошу в програму, поговорю ще з ним, uh -huh. але ну, до того ще дійде. Отож, вони тебе запросили, і ви почали пробувати щось Так, грати. Прийшли і на разом. репетицію, одна репетиція. Я навіть ще і не знала, як, як ми будемо з ними, чи будемо з, зливатися, чи підходити ми, чи підходимо ми тим з ним. Ти маєш на увазі, чи підходять ваші голоси один до одного. Так, так. так, так. Ну, це, Треба було попробувати. Це важливо. Ну, звичайно. Ось, і прийшла на репетицію, ми, ми заграли і зрозуміли, що. Ну, якби відчули, зрозуміли, і почули, що воно. І якось так воно і пішло в рух. А концепція полягає в тому, що ви перероблюєте. Народні пісні, чи стилізуєте пісні під народні, самі пишете, чи просто робите, як робиться, колись народну пісню, колись авторську. як там у вас Дивіться, все те, що ти сказав, воно три, три в одному. Це воно є, так? все Це є. Воно воно є все і народні є. пісні, є і авторські, є е, і ну, поєднання. Авторські у нас за зараз, в принципі, у процесі роботи ми хочемо просто спробувати. Як це воно буде, чи піде воно, чи зайде воно да, слухачам. Ну, тому що якщо ти вже і зазіхаєш на авторство, тут також треба розуміти, відчувати, що ти хочеш да, донести ну, меседж. Да. І тому, Але однозначно буде лінія автентики, буде збер зберігатися обов'язково. Це навіть ну, у вокалі. Угу. Тобто це буде такий ну, мішаний. Але ж у вас не в усіх піснях такий вокал автентичний. Колись його більше, колись менше, колись він ну взагалі не не фольклорний, такий по по своїй манері, мені здається. Ти, ти знаєш, дуже цікаво те, що от коли я навчалася в університеті, я я співала тільки фольклор, так? От mm -hmm. ця манера, і оце як оці баби, все. І одно, я, я вже не пам'ятаю, на якому я курсі була. Ми виступали, і якось була присутня на концерті е, Матв'єнко Ніна Митрофанівна. І вона така слухає нас, і потім ну така слухала. І після виступу вона підійшла і каже: ну, каже, дівчата, а чому ви не співаєте ну, своїми голосами? Мене це настільки вразило і настільки. Я просто ну заміркувалася, ну якби да, задумалась, думаю, ай, справді. А можеш, І тоді мене так раз... можеш, можеш коротенько для наших слухачів показати різницю між тим як ти сказав, як так, звичайно. Автентичний спів. Автентичний, так. Так. Автентичний і більше такий, ну, ну я не знаю, як його да, назвати, а, ну, ти, як, академічний. Я просто на протязі. Да, ну, ну, то, ну, ну, да, так. ну, ну, да, бабулечки. А, бабулечки. Ми ж були... Ну так, це ко, так, так, така сленгова назва. Та? Ну, так, та, бабулечки. Вони ж... ну, ну, наприклад, там... Ну, можна так, да, зробити. Ой, там на горі Ой, там на кроті, ой, там сиділа пара голубів. Тобто ти Це звук автенти... криєш. Ав ав автентичний, так? Це, Це чисто автентичний звук, тому що він, ну ти його криєш. Так, от а є тепер так, те, так... що Ніна Митрофанівна Матвієнка назвала своїм голосом, ну просто хоч, ну, хоча своїм б якийсь фрагменти, яким? фрагментик, щоб... Ну просто, ну, я зрозуміло, що він теж може по-різному по бути. Тут, так, да, це взагалі, просто, ти на, на можеш... Слух, як, як, як це? Ти як той пластилин, ну розумієш, тут можна його ліпити, можна його пробувати, Розумію, але... можна відчувати. Ой, там на горі, ой, там на круті і так далі. Ну, ну, тобто от... М'якша подача так. просто. Да? От. А ми ж такі валили: еге, ого, там щось, надо да? Щось з Вал... моїм кріслом я почав провалювати. Я... Чому це щось зачепив там? Ну, нічого? Ну, Нас не всі бачать, Від... чують, не, не будуть люди розуміти. То, мабуть, а, так може просто. бути, так, це я так е шокований. Гаразд, так. Давай, давай послухаємо пісню The Dux. Називається да. пісня-Барвінок. Я от її а. вибрав першою угу. в цій програмі, а потім ще поговоримо. Угу, да. Так. Я готовий продовжувати? Так, да, будь ласка. Повертаємось до студії програми Звуки про на радіо НВ я ведучий програми Олександр Положинський, моя гостя Юлія Маляренко, і ми обговорюємо творчість групи з ДУКС. Про назву ми вже поговорили. Про те, як зібралися. Ми теж уже більш-менш зрозуміли. Навіть зрозуміли що все починалося з. Переробок сучасних переробок народних пісень, правильно, так. але потрохи ви підходите до написання авторських, Уже, вже і такі експерименти. Але з тих пісень, які вже готові, там хіба угу. всі народні, по-моєму, там є якісь є... не зовсім народні. І не пісні. зовсім, так. Да. Ну, ми нещодавно ми записали, так би мовити, пісню, прекрасну на вірші Павла Григоровича. Тичини «Гаї шумлять». Моя улюблена, і ми її сьогодні обов'язково почуємо. Приємно. Це, це ваша музика, так? А текст Павла Тични? Так так, та? так, так, так. А От якось так як, народились. Як, як, як відбу... це тільки одна пісня така, так? Поки що. Од... І, це... Ні, у нас є іще ще одна: е на слова е Афанасія Чужбинського, Скажи мені правду. Ось е ми теж це вона була найперша. Ми так. Е Поекспериментували. А Гаї, от вона якось так я не знаю, вона так сама собою вона родилась, саме мелодія, саме лягла мелодія. А як була на, спочатку поезія, на вірш... яка подобалась, Поезія так, надихнула на мелодію. Поезія, так, була, да, так, да. да, да, да. я коли перечитала цей, цей вірш, ну, відверто кажучи, усередині так не знаю, так. так, і О, це на рівні... Так. І... і родилася мелодія. Вона сама прийшла. Це ти? Ну, як і... ти почала наспівати цю мелодію, так? Так, mm, да. Чи, да, чи, да. чи, чи це uh, колективна творчість була? Uh, це колективна, але. Ну, uh, як у нас вийшло так, що ну, була репетиція, да? ну як і завжди uh -huh. репетиція. Потім, уже коли ми потомилися, вже вона закінчилася, і просто там щось вже ну, почали просто джемити щось таке. Да? Там барабани, підключилася, гітарка, щось почали награвати. А, а в мене є така манера записувати все на диктофон. Дуже правильно. Я включаю і ну, думаю. А раптом щось. А раптом щось. Бо воно так, в принципі, і Часто приходить. Буваєте. Вже якби так у другий раз, ну, так щось, то, то воно би і не вийшло. І я, від... я відкрила оці вірші, вони в мене, я їх так. Mm. в мене вони були. Я, я, відкрила, я, я відкрила і почала просто наспіювати мелодію. От, от саме так. І е, е, запис на диктофон, він, слава Богу, відбувся гарно все. І коли ти потім. Переслухала, дала хлопцям. І я ще, ну, знаєш, що у, у мене як? Як? Ну, мабуть, у більшості да, жінок, ну заспівала, ну то й добре. А, а Тарас, уже це басист наш. Він у нього є теж таке відчуття, якесь, що. о, <плес> Ця пісня має жити. Він, він у вас такий головний так? — Він головний, так. Та, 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 та. Він, він саме такий ну, локомотив у гурті, який оце рухає нас всіх. І... Так що, так, да, і так вона і народилася. От, от Дивись. От, і е... за таких обставин. Коли ми готувалися до програми, так. я попросив тебе скинути пісні, і ти мені дала посилання на ваш сайт. Так. Там адреса zedux.com, та, чи ком'ює, uh -huh. не пам'ятаєш? І там у вільному доступі, так розумію, всі ваші пісні, тобто всі uh -huh. можуть послухати і вільно собі завантажити. Uh -huh. З чим це пов'язана така щедрість? А, ні, дивіться, у... ну, е, Якщо чесно, то я взагалі по життю за щедрість. Так. Ну, знаєш, Знаю. Це прекрасно, ну мені здається. А, е, нещодавно ми вже е, у нас є ці пісні на, на різних там платформах. Е, да, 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 вже можна їх всюди закачати вже всюди є, бо багато хто вже таке, гегей, ну давайте нам там, щоб ну, могли ми ну, і закачати, і, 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 і послухати. І, і, да, так, і заплатити. Тому ми це зробили. Ми це зробили, і я бачу, що всі задоволені, все нормально. Ну тобто, одне інше не виключає. Може, no. хто хоче, може собі за гроші, хто хоче, може а вільно, так? Та? Та, та, Вам така... не шкода, аби слухали? Так, да, да, звичайно. А ви не думаєте, що ви ми... щось втрачаєте від цього? Нема такого відчуття. Ой, е, знаєш, е, от я, я скажу тобі відверто, відчуття такого ну немає. Ми... Просто ми не ставимо за мету, знаєш, щоб там ну собі щось да, так взяти. Ну якщо ми ну, але все не нам-нам-нам. потребі, нам, нам, кліпи, нам. це все вимагає все одного грошей. Е, ну, ми самі це фінансуємо, ну самі це все поки що так. Там, ну, із... Концерт... ну працюєте ми... на інших роботах. Ми, чи ми все? і заробляємо, і те, що ми заробляємо, ми і відкладаємо там, да, допустимо, і на записи, і на всі такі речі, на потреби. Тобто, в основному горту. з концертів так, іде заробіток. І з концертів теж. Ну а з чого ще? Чи в кожного ще якась із своя власних, робота? Так, так. Ну, так, так, так. Тобто, Дукс у вас не, не основна також. робота, так? Поки що? Ні. Виходить. Ні. Ага, Бачиш? Uh -huh. А я, я думав, що ну, я просто бачив, ви багато виступаєте, там, їздите по фестивалях, дуже багато uh -huh. бачив реклами ваших концертів, uh -huh. і думав, що ви вже відійшли від інших заробітків і, власне. Дукс у вас як основна справа виходить, я помилився. Ну, помилистю. Е, у нас іде як? У нас іде от зараз ми теж, ми теж, не як так би мовити не втрачаємо оборота обертів. Да, обертів. Ми рухаємося, і це відчувається, і, і кожного дня у нас е, йдуть. Переговори і, і нас і запрошують, ну тому м, воно якби. Може, з часом прийде, так? Ну, а от буде, буде, ні. З, з приводу Це. концертів. Як, як на вас виходять? Я ж так розумію, по радіо вас не дуже крутять. Ні, Ми В... не формат. В, всі, всі ін, говориш, що... в інформаційному полі вас теж не надто багато. Mm -hmm. У ну, mm -hmm. вас немає піар-служби, яка вас сюди проштовхує. Mm -hmm. Ми самі це все. E, самі. Так само я не зустрічав uh, згадок ні про ваш альбом, ні про ваші пісні, ні про вас. В численних у нас же купа там, mm -hmm. музичних премій, mm -hmm. так, так, рейтингів так. і так далі. Mm -hmm. Вас нібито. Ну, не існує для всіх цих аля фахівців та, в сфері музики, але ви є, ви повноцінний високопрофесійний колектив, ви багато концертуєте. Uh -huh. як, як це поєднується одне з іншим? Оце от по повне ігнорування вашого існування в інформаційному полі? І В тому числі з боку експертів, mm -hmm. і в тому з іншого боку, велика кількість виступів, і і значить є прихильники, яким ваша музика подобається. Як це поєднується? Ну от звідки береться одне, якщо немає іншого, звідки беруться концерти, якщо ну, немає от, реклами? От ми такі ну, загадкові. <laughs> Сашко. Ми є і нас ну, нема. Так, от, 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 от якось воно так. Я скажу, що. Це все якось от, от воно просто відбувається. Ну, як я не можу це по, пояснити. Так, У нас є е, прихильники, у нас є люди, яким ми подобаємося. Ну і є як, люди, які музиками, постійно так. У вас кличуть на фестивалі. Ну, кличуть, кличуть, я ж це, це часто не сам вигадав, я просто ну, бачив. Фестиваль, ви, фестиваль, ви, фестиваль, ви більше, менше фестивалі. Але ви концертуєте, вас кличуть, і я так розумію, ну не безкоштовно, ж ви там теж не, виступаєте. Не, це... От, а це значну це, значить, що є е, затребуваність, як е, е, в таких випадках говорять. І от виходить, що. Для одних людей, які називають себе музичними фахівцями в царині української музики, ну, вас розумію. не існує, Про але що ти насправді говориш? ви є витворити. Якось... Не, не, не зачіпає десь там, тут mm -hmm. ну, відчуття несправедливості, якісь там. Ні, нема такого, ні? немає. вам, вам байдуже на, на, того... на, на, на це все. Не ні, не беруть на радіо, дивіся, ну, хай не беруть. Не, це, це не байдуже. Якщо говорити, ми просто дуже спокійно до цього всього відносимося. Ми просто є, ми працюємо, а можливо, і так. Ви як, ну... як, як, як цей, як козак Мамай? <с та? <с Сів собі під дубом, дістав бандуру чи кобзу, на чому він uh -huh. там грав, та, та й заспівав свою well, пісню. Собі, да, граємо і, і а співаємо там, та... просто. А там уже як вийде. Ну тобто немає такого, так? відчуття несправедливості. Чи є трошки? Ні, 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 немає. Ну, слухай, ну але Абсолютно. ну по великому рахунку, ну це, ну, це ж це все одно ну, якось неправильно, що немає там радіостанції, які готові крутити вашу музику. Немає там, ну добре, у вас специфічна ну, знаєш, специфічна е, дивіться, там ну, музика, мені... немає там категорії окремої. Там ну хай хай буде там сучасний фолк. Там чи там ну не знаю. Е, ну ну як якось дивіться, же... я ну знову ж таки, да, от ти сказав і я, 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 я до цього відношуся до, і дійсно філософськи, і я знаю, що прийде час, він прийде. Просто не потрібно поспішати, просто треба працювати. От, І воно буде все. Ну, отак от. Тобто, ти гадаєш просто, це ще... просто. Чи... Це що... Це дуже просто, це дуже просто. І... Інфопростір <зас> до вашого рівня ще не доріс. Та ні, ну причому. Чи він, чи, він, це... чи він просто ще не, не, роз... сказав, не розвивається в тому, в тому напрямку? Ну, ну, так виходить, що ви вище того всього. ну... Ну, це ти так сказав, ну, ну, що ми вище. Ну, таке, таке ставлення. Ну ні, так, ні, ну колись буде. Ну, добре, це, це все, в принципі, не, не до тебе питання по великому рахунку, а до тих людей, які називаються музичними фахівцями з української музики, не знаючи значної її частини. Тим не менш, нагадаю всім нашим слухачам, що це програма «Звуки ПРО. І ми зараз будемо слухати ще одну пісню Зедукс, яка, мені здається, ну, дуже добре вас характеризує. Можливо, це в тому числі і один з ваших найбільших хітів. І тут поєднання і народної пісні і сучасних mm -hmm. звуків, аранжувань, тенденцій, і плюс професійне виконання пісні називається Ану, вгадаєш чи не вгадаєш? Гриць. А, ти знала, Гриць. Mm -hmm. А ти знала чи дійсно? Пересихає. — А? — Ти знала чи дійсно? Гадала, звісно. Ну, ще трошки. Пошутила, Саш. Знала. Знала, так? Я чула, що ти говориш які ти пісні. Це ж все просто пересихає мою у роті. Ти хвилюєшся, це помітно. Я не хвилююсь, я у п'ять ранку приїхала зі Львова і не виспана три дні. То таке, ну то нічого. Так треба було сказати, ми могли б перенести завіс. Та я ж ти знаєш, яка я, я така відповідальна. Ну, Вже ну. раз треба, так треба. Так, і... ну що, тепер трошки про особисте. Юлія Маляренко з групи Zedux в гостях сьогодні програми Звуки про на радіо НВ. Я ведучий Олександр Положинський. Ми вже трошки поперемивали кісточки музичній індустрії українській, чи швидше інформаційному простору українському, який чомусь ігнорує значну частину існуючої української музики. Тим не менш, хочеться трошки поговорити про особисте. Як взагалі музика в твоєму житті з'явилася? Ти родом звідки? Я сама роводом із Кіровоградщини, із невеличкого містечка, село міського типу Онуфрівка. Боюсь, не звідти. знаю. Ну, це так. і не так і важливо. Звід, ну, звідти ти хотіла сказати: що звідти? Е, я звідти? А, звідти ти? Я а я із... думав, звідти Онуфрівки. там походить, походить якийсь там спеціальний напрямок ні, ні, ні. стародавньої української пісні. Ні, Нема нічого такого. Там. Ні, немає. Як Мам. там опішницька. І багончарна традиція, як Петриківський розпис. Я думаю, може, у вас теж ні, щось ні, таке. Там, Нічого такого там, немає. Там такого, в принципі, Ну, і немає. Там, там почалася твоя не знаю, любов чи твоє знайомство з українською піснею. Як це все відбувалося? Взагалі це все відбувалося так. значить. Я... Не буду го говорити, що я співала з маличку, з дитинства. Не було ще... такого? Чи ти не хочеш ні, про це розповідати? Ні, ні, такого не було. Я дуже запізно почала просто, ну, якби, розвиватися в плані вокалу і, і, і музики. Ну, Але знаєш, до того, так, до того вимогу... чим ти займалася? Я навчалася в школі. Просто вчилася в школі, нічим не цікавилася, там не було і ніяких запитання. Я закуплень. цікавилася, М музика вона мене вкладає. В принципі, і привертала, ну, ну якби любов, але певні були. Ти слухала ставини, музику, але не такі, займалась, так? Да, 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 домашні, що я, я не мала змоги, так би мовити. Ти не мала змоги, чи, чи в родині не віталося це, як це? Ну, в родині так, це не віталося, і тому якби там. Ну, були а, а було й були якісь там дитячі захоплення, Вже там уп... спорт, якийсь, щось інше, нічого такого не було? Ні. І, ну, такого ні. Як вчилась? Да. Допомагала мамі, м мамі по господарству, і о ото й все, так? Де раптом пісня? Я почала співати у кінці вже старших класів. Я навіть і не знала, що в мене є слух, я навіть і не знала, що в мене є голос. Ну, якось це, це все дивно. Це, так? це все в школі почалося? Так, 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 так. Тебе і... покликали на хорчі. Як от? Ну, безпосередньо, що сталося? Тож не, не просто ти на уроці математики взяла і заспівала? Ні, ні. Я, ні, це все розпочалося у старших класах. Ми були в, в, влаштовували там. КВН, такі всякі Панкурси, такі всякі вечірки. Штуки, да, там. да. Я тоді там щось таке підспівувала, але у мене не було такої великої ну, жаги там, співати ага, ну, і стати там... Коротше от, кажучи, що, є пісня, як... Юля, ну, ну, як є, да, люди, пісню, що вони, десь так, приблизно. от, да, не, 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 Нема такого, щоб я мріяла. Я про це хочу сказати. Просто так там і зічать щось ми наспіували, і я вже, ну, я вже не пам'ятаю, як це воно відбулося. Але мені хтось там сказав: О, так те, у тебе є слух. Я і, так, да, о, ну класно. І голос є. Так. Ну, а потім вже да, виявилось. І в 11 класі е, я, я, я дуже довго не знала, куди мені. До, до якого вузу вступати, і яким ну, я хочу бути. От, знаєш, Я це все розповідаю, насправді воно е, От, у мене таке відчуття, що воно мене самовело. Ну, от є такі моменти. Угу. Я, я не можу це пояснити, іноді, от коли ти розповідаєш, іноді так і, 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 і не розуміють, і запитують, ну як так? А я кажу, ну от так. у когось так, а, а в мене так. І тому і вже в 11 класі ну, була така мова йшла, щоб поїхати в Київ у столицю мова, на, мова на співи, з на вокал. З, вокал. З, з ким з родиною, з ким дуже і з батьками, і у мене ще була дуже гарна наша така знайома. Вона мене в принципі наприкінці школи вона мене відкрила. Це любов Фадіївна, якої вже немає серед нас. Але я дуже вдячна те, що вона, в принципі, ну, мені ну можливо, повірила от, і, і відчула, що мені треба йти на співи, чим я і завдячую. А, вот. я вона, я вона приїхала сама, до Києва вона, вона поступати. Вона сама чим, чим займалася? Вона сама музикант. Вона музикант? Так, і... да, е, е, я пригадала, вона, от саме вона, от бачиш, воно так все-все... Е, ну, Згадується да, потрошки. Да, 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 Е, вона ще, коли я маленькою була, і вона мамі сказала, що, слухай, а, е, давай її до мене на Домбру. Угу. От я пригадала. І я і я і ходила, мама, ага, мама ходила. мене допустила, але ж я я походила. У мене воно просто що ну, ну, воно в мене виходило відразу. Це, це, це не то, що там... Виходило добре, але не було тяги, так? Да. Uh, Та. вона там -р -р -р, там... Сама, сама добра не грат, подобалась. -то. да, ну, Чомусь вона мені не лягла до душі, і я так. І закинула. Але от саме зараз, от ти знаєш, шкодую, що я не закінчила ну, музичну школу. Зараз би тобі добре знадобились, думаю? Е, Та ти знаєш, не у добрі ну, діло. Ну у музиці у цілому, щоб знати і нотну грамоту, там як? не, не виграти. Ні. Клас. Я не знаю. Да. Ну, і, значить... я, я приїхала, Потім я поступила. Тобто я приїхала надумала, до Києва. Так? Я надумала, я приїхала у у 2000 році до Києва. В 2000, Якому 2000, Да, вже 19 років. Давно, тут, так. Угу. От, і я, я поступила у відразу. Я поступила у студії прихорії імені Верьовки. Там два роки ти навчаєшся, і ти звідти ти виходиш як артист. Угу, я artist, і саме там студію. я дізналась про нотну грамоту. Так. Я почала вивчати ці всі ноти, мені ну, подобалося. Я писала диктанти, е, знала. А потім я поступила після того поступила до прекрасного університету культури та мистецтв. Це Поплавсько. Це Поплавсько, так. Да. Прек... Це... Це, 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 це. Ну, це ти я. іронічно це говориш. Я. Ну, Тобто він Лишечки насправді ми... не настільки прекрасний? Ні, чи чи ну, по-своєму прекрасний? Ні, я не люблю там... говорити погано. Да, так. Е, усе добре. Е, е, все прекрасно, школу, все. Да. І так я навчалася вокалу. Ну, якщо о, говорити про вокал, то у цілому да, сім років я Ти навчалася вокалу. Да, да. Два роки в студії. Два роки у студії і п'ять в університеті. Ну, там, там, там ми там і познайомилися реально, із реально. Максимом. Ми вас. Там, ну, це, це не, не бутафорія, да? це не, не вивіска, за якою нічого не відбувається. Там вас вчили. реально вчили. Ну, Уточнім. У, нос, у в Поплавського в У студії вірьовки вчили. Так, а в Поплавського? Е, ну, <laughs> Використовували те, що ви знаєте? Е, e, справа тим, що у Поплав... в університеті, ну, ну будемо так казати, так. У, у ну, там, не Поплавського, я, Поплавського по або... я там не вчився, Тут... можу собі да, та, дозволити. Да. Та. Ну, е, в університеті справа тим, що в нас був тільки, ну, тільки ансамбль. А не було індивідуальних занять з вокалу. А у студії Віровки там отсут було індивідуальні такі заняття Чекай, на постановку вокалу. От щось я вчила, Сашко. От щось а, ну, що я вчила. Саме? Ну, я не можу зрозуміти. Я думав, якщо ти вчилась <зас> ти знаєш, на вокалі, я, то я вчила завжди, виходить. Я, я завжди у всьому е, знаходжу. Ну, Плюси. Я училась у дівчат. я, я училась у У старших. Дівчат, з якими у старших ти да. в, в ансамблі разом співала. Да, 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 да. А, я, як дивилась, я твоя професія заглядала... там, фах, а? фах, який ти отримувала, як, як правильно називався? Фольклорист. Фольк... Ну, ми, ми ще етнографи, етнограф фольклорист. Це от у дипломі. Ага, ну у мене, то в принципі може, може тебе і не вчили співати, тому що Ні, не написано ну... етнограф-вокаліст все ж таки. Ні, акцент там був все ж таки е, ну, на там вокал. Був ансамбль, ну, так, звичайно. І, і це не перше. От на ансамбль давали? я і ходила. Так. І заглядала всім у рота дівчатам, от як вони, і, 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 і ну, яка манера, як вони, е, яке звуковидобування. От мені завжди було ну, цікаво. Я завжди така якби, любопитна, і от мені завжди я... Одним Короче, словом, краще, я ти вчилася, ти так, я, я, я училася у людей, у дівчат, ті, які співали. А ще я училася у своїх діточок, з якими я працюю. Це теж, це теж колосальніший да, ну, якби досвід у житті, тому що ти працюєш із ними і паралельно ти якби вчишся сам. Ну, вік, живи, вік вчись. Знаєш, як то кажуть? на цій Тому... позитивній ноті я думаю, Позитивно. ми будемо закінчувати нашу розмову. Час уже говорить про те, що у нас його лишається якраз на одну пісню, яку вже ми сьогодні згадували гарним словом: Гаї ну. шумлять, на слова ну. Павла Тичини, виконує група Зе Дякую. Дякую.